На схід податківці вирушили ще 12 лютого. Дислокувалися у Гнутовому Донецької області. Охороняли штучний кордон між Україною і так званою ДНР. Кажуть, незважаючи на проголошене 14 лютого чергове перемир'я, спокій лише снився. Несли службу неподалік села Широкіна, всім відомого. Гнутово не обстрілювалось, але постріли, взриви чутно до нашого КПВВ. Перемир'я не існує, да. Його і не було. На камеру відверто зізнаються, спочатку було важко, втім з часом звиклися. Було тяжко, звісно, але нічого, це все переросли, це начало тяжке. І вже в кінці, якби, середина, кінець нашої якби, місії, і то вже було легко. Забезпечення, на щастя, не шкутильгало. Форма, зброя, броня, харчування укомплектували 100% кожного. Ми їхали спокійною душею, спокійним серцем, тому що знали, що наші тили прикриті. Нас відправили повністю забезпеченими, одягнутими. Тобто нести службу ми були готові вже з повною віддачею. Поставлені завдання міліціянти виконали. Усі не називають військова таємниця. Місія номер один – не пропустити контрабанди. В першу чергу у нас було завдання не допускати контрабандної, контрафактної продукції на території України, здійснювати охорону кордону, вже тепер на території зони АТО, підтримувати вогневими засобами наші збройні сили, прикордонну службу. І з цими завданнями наша група впоралася на відміну. В основному з мирної України у зону АТО везуть продукти. Там все в рази дорожче. Підприємливі громадяни не гребують спекуляцією. Завдяки проведеній податківцями роботі багатьом із них підзаробити так і не вдасться. За фактами вчинення правопорушень відкрито не одне кримінальне провадження. Було внесено ряд в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, кримінальних проваджень, які на теперішній час розслідуються. Результати роботи підопічних керівництво оцінило. Семеро із них уже сьогодні приступлять до виконання поставлених завдань у мирному Хмельницькому. Ще двоє за три дні повернуться назад, на схід. Кажуть, рішення свідоме. Бути осторонь не дозволяє чоловіче я. Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.